Невпевненість у собі та своїх вчинках, що її викликає та чому так важко з нею впоратись. Саме про цю проблему будемо говорити з Оленою Ціопкало, лікаркою-акушеркою гінекологічної вищої категорії та лікаркою ультразвукової діагностики, фахівчиною з лазерного лікування у гінекології. Дуже рада бачити вас, пані Олено, в нашій студії. Насправді, це дуже важко людині бути невпевненій у собі, тому що завжди з'являються якісь проблеми. Завжди з'являються питання, які потрібно вирішувати, а людина не впевнена, не може цього зробити, їй важко, їй незрозуміло, їй незручно. І ось виникають такі питання. Скажіть, будь ласка, які саме проблеми, пов'язані зі здоров'ям жінки, можуть викликати ось такі незручності? Добрый день. Сегодня мы будем говорить о такой проблеме, как недержание мочи у женщин. В нашем обществе как-то, вы знаете, не принято обсуждать эту проблему, в принципе, не принято обсуждать эту проблему. Этой проблемой не делятся с подружками, не жалуются маме. Более того, даже если пациентка с такой проблемой приходит на консультацию к гинекологу, и я вижу, что, в принципе, наверное, эта проблема существует, я задаю женщине прямой вопрос, она говорит, нет, у меня все хорошо. И только с третьего или с четвертого вопроса говорит, да, все-таки у меня есть такая проблема, да, я не удерживаю мочу при кашле, чихании, да, я ношу урологические прокладки, да, я не могу ходить в тренажерный зал, потому что когда я прыгаю, у меня возникают симптомы недержания мочи. Пані Олена, а скільки відсотків жінок страждають такою проблемою? Ви знаєте, статистика дуже впечатляє. По всемирним даним, до 38% пацієнток, це практично 40%, страждають в різні періоди часу недержанням мочі. Це мається на увазі різну вікову категорію, так? Ми можемо розглядати, чи ті проблеми є, які пов'язані, наприклад, з генетикою, чи є якісь питання, які потім набулися у процесі життя, можливо, пов'язані з віком, так? Тобто ми зараз говоримо про загальну статистику, пов'язану саме з цією хворобою. Зараз тоді подробніше про статистику. Це обща статистика, тобто 38% жінок мається в виду взагалі. Тобто це жінки молоді, це жінки, які рожали. Это женщины в менопаузе. Уже, допустим, если взять выборку пациенток в менопаузе, которые выполнили свою репродуктивную функцию, то там статистика, конечно, больше. Каждая вторая. То есть более 50%. Тобто ще збільшується кількість жінок, які можуть поскаржитись на цю проблему, на це питання. Пані Олено, а чи завжди вони можуть прийти і отак відверто сказати лікареві, що є. Ось є таке і треба щось з цим робити. І взагалі, чи прийнято у нашому суспільстві звертатися до гінеколога, чи звертатися до терапевта, до будь-якого лікаря, до якого прийшла жінка саме з цією проблемою? Ви знаєте, дуже грустно те, що багато пацієнти вважають це признаком старіння. Это не есть признаком старения, это не есть нормальные изменения, которые происходят в организме. И есть такие пациентки, которые осознаны, которые действительно жалуются на эту проблему, но их мало. Как правило, бывает, смотришь даже на УЗИ исследований, видишь проблему, смотришь пациентка во время гинекологического обследования и спрашиваешь, потому что видишь. И когда пациентке объясняешь, она очень сильно удивляется, что, оказывается, эту проблему надо решать. И такая, знаете, подступность этого диагноза в том, что в разные периоды жизни женщины симптомы могут увеличиваться и уменьшаться. То есть, например, женщина какое-то время не занималась спортом, у нее не было таких эпизодов. Она вылечила свой хронический кашель, например, который вызывал у нее. При этом кашле были какие-то эпизоды. Ей кажется, что все хорошо. И это вселяет такую, знаете, ложную надежду на то, что все само как-нибудь пройдет. Не пройдет, к сожалению, без вмешательства. Треба розуміти і знати, це з'ясувати можна сучасними методами. І от ви сказали, що можна навіть піти на УЗІ, подивитися, і буде ясно і зрозуміло, що у вас є така проблема. Якими ще методами можна з'ясувати? Навіть не обов'язково на УЗІ, просто навіть коли дивишся таких пацієнток на УЗІ, це видно. Достатньо просто прийти к гінекологу і сказати, доктор, у мене така проблема, і розуміти, що це не стидно, це не страшно, це лечиться настільки швидко, быстро и эффективно, что пациентки очень удивляются, когда это все происходит. То есть для того, чтобы доктор помог пациентке, пациент должен это озвучить и осознать. То есть надо помочь доктору, помочь пациенту. А как вы думаете, от чего пациентки ваши могут бояться?
Что не дает им возможности відверто зізнатися о проблеме? Вы знаете, во-первых, что касается интимной жизни, как-то в принципе у нас об этом не очень принято говорить, во-первых. Во-вторых, пациенты думают, наверное, мне скажут, что нужно оперироваться. Наверное, мне нужно будет принимать какие-то препараты. Наверное, это не лечится, и к этим докторам только попади, и, в общем, будет, будет знайдуть куча, еще, да, щось, еще параллельно. Залікуют, как принято казати, и все. И ты на все життя, как то кажуть, попав. Да, а так я себе тихонечко утром памперс надену, я не буду ходить в тренажерный зал, я не буду ходить в бассейн, я откажусь от свиданий, от какой-то романтической части жизни. Ну, зато вот я никому не буду жаловаться. Вот как-то логика, как-то так. Угу. Але ж насправді, якби ми розібрали це питання, ми б знали, що правильна діагностика дає можливість людині назначити те лікування, яке їй буде підходити. І якщо це хірургічне втручання, то це може бути теж, так? В яких випадках може бути хірургічне втручання і наскільки воно не зашкодить жінці? Бывают моменты, когда кроме хирургического лечения никакие другие методы не будут эффективны. Речь идет об опущении, о выпадении внутренних женских половых органов. И тогда, конечно, никакие таблетки, никакие гимнастики ничего не поможет. Но лучше сделать эту операцию и жить себе качественной, яркой, полноценной жизнью. Ведь смотрите, что происходит. Продолжительность жизни сейчас очень сильно увеличивается. По данным ВОЗ, с вероятностью 50% продолжительность жизни женщин через 50 лет будет более 90 лет. Средняя продолжительность жизни. То есть мы сейчас... Треба готуватися. Да. До якісного життя. Так? Якщо ми будемо жити довго, то не треба думати, що нічого, якось там я перемучуюсь. Да, давление уже научились купировать. Повышенный холестерин, таблеточки можно выпить. Что делать, допустим, с лицом, если что-то не устраивает? У нас все уже знают. Но вот та часть жизни, о которой не принято говорить, широка, вот там тоже можно все сделать хорошо. Какие еще есть методы лікування, окрім хирургичного? Сейчас нашу медицину, нашу косметологию очень сложно представить без лазера, без лазерных технологий. Лазерные технологии работают и в случае недержания. Конечно же, недержание бывает разное, причины бывают разные, пациенты бывают разные. И для того, чтобы понять, подходит этот метод для данной конкретной пациентки, подходит ли пациентка для этого метода, конечно, такого человека надо увидеть, надо рассказать и вот, применять этот метод тому, кому он действительно показан. Но хорошая новость. Большинству пациенток с недержанием при напряжении этот метод показан, особенно на ранних стадиях. Это метод, который не заставляет пациентку выпадать из жизни, не нужно госпитализироваться, не нужно делать анестезию, не нужно выпадать из жизни. То есть это такая, знаете, процедура обеденного перерыва. Ничего себе. А болезненно? Нет. Нет, абсолютно безболезненно. В тех местах, в которых может быть больно, существуют лазерные всякие технологии, допустим, с охлаждением, или мы можем использовать какой-то местный анестетик. Но пациент пришел своими ногами, полежал 15, 20, 30 минут и ушел. Ушел в полноценную, нормальную, качественную, интересную жизнь. Так, тобто є ті варіанти, які можна обрати для себе і з'ясувати, що ж вам не доставало, чого ви ще хотіли отримати від життя. Так? А виходить, що жінка може повноцінно, якісно жити, а вона себе отак от змушує терпіти, страждати і ходити увесь час з проблемою. Так? І найгірше – це те, що люди не зізнаються. До речі, ми зараз, якщо поговоримо про тих людей, які у віці вже, так, у них більше, от ви сказали, що це кожна друга жінка страждає. Чи можуть вони ось такий метод використовувати лазерної корекції? Абсолютно можуть, причому при лазерній корекції у жінок возрастних параллельно они получают очень много бонусов в виде там всяких омолаживающих воздействий лазера. То есть это есть полезно. И есть еще такая категория пациенток, о которых тоже как-то не принято говорить. Это пациентки, например, с эстроген-зависимым раком. Например, рак груди.
Пациентки с эстроген-зависимым раком имеют проблемы в интимной жизни, они имеют недержание, которое связано с низким уровнем эстрогенов, потому что они получают препараты, которые подавляют эстроген, потому что у них удалены органы, которые вырабатывают эстроген. И таким пациенткам нельзя получать извне эстроген. То есть если у женщины без рака у нас есть какое-то поле для маневра, мы можем назначить препарат, какой-то гель, какой-то пластырь, ну как-то комплексно подойти, то этим пациенткам ничего не остается, но эти пациентки тоже имеют право и на качественную жизнь во всех ее аспектах, и они не должны себя ограничивать. И вот здесь тоже мы можем предложить ей такой метод. Угу. А с приводу профілактики, все ж не хочеться хворіти, хочеться завжди бути здоровими. Якщо ми вже говоримо сьогодні про жінок, то є, мабуть, профілактичні засоби, конечно, які впливають на те, щоб жінка ще довго залишалася здоровою і взагалі, щоб про цю проблему ніколи не пригадувала. Проблема, конечно, решается комплексно. Мы не поговорили о факторах риска. Факторы риска – это сюда же входит лишний вес. То есть если пациентка имеет лишний вес, надо от этого лишнего веса избавляться. Потому что такие пациенты в положении стоя испытывают повышенное внутрибрюшное давление, и это провоцирует недержание мочи. Это раз. Второй момент. Если пациентка имеет хронический кашель, надо пойти к пульмонологу, вылечить свой хронический бронхит или другое хроническое заболевание легочной системы, уже будет лучше. Занятия спортом. Угу. Занятия спортом продлевают жизнь, удлиняют жизнь, невозможно перетренироваться, невозможно передвигаться. Мне очень нравятся слова диетолога, невозможно не доесть и передвигаться. То есть это подходит вообще абсолютно при любом диагнозе и при недержании мочи тоже. То есть надо быть стройным, подтянутым. Это, конечно, не 100%. То есть не обеспечит с вероятностью 100%, не убережет от недержания мочи, но это сделает лучше прогнозы. И... Можливо, це буде не так швидко. Можливо, це буде набагато пізніше, ніж очікувалося б, якби ви не використовували ось такі профілактичні методи. Не займалися спортом, наприклад, чи не звернули увагу на своє харчування. Харчування, да, мабуть, теж впливає. З приводу харчування, чи може бути воно таким, яке допоможе людині не захворіти цією проблемою? Да, обов'язково потрібно кушати білок. Зараз, мабуть, вегани в мене кинуть чем-нибудь, но... Тваринного походження, да, так ви маєте на увазі? Ну, обов'язково кушати, ну, білки повинні бути. Угу. Обов'язково кушати овочі, обов'язково кушати здорова їда, вона важна. Знаєте, от навіть якісь моменти, як повищений холестерин, як общий тонус організму. Тобто пацієнти з недержанням, його видно. Пациент, который правильно питается, который занимается спортом, он имеет подтянутую кожу, он имеет нормальную подкожно-жировую клетчатку. Если вот, ну, может, такое слово не очень хорошее, знаете, вот рыхлая ткань, покров, да, то вот как бы и опущение, вероятно, всего тоже будет. А рыхлая ткань у нас возникает из-за неправильного питания в том числе. Генетика и питание. Так, якщо у ваших батьків, можливо, так, по жіночій лінії, хтось хворів цією проблемою, то треба теж бути обережним, так чи ні? Якщо абсолютно так, якщо у мами пацієнтки є така проблема, то вероятність отримати таку проблему у пацієнтки утраюється. Ну, тобто, якщо взяти пацієнтку без... Со здоровой мамой, пацієнтку з мамою з недержанням, то шанси в 3 рази більше. А що робити в такому випадку? Тобто, якщо генетично ви вже розумієте, що ось-ось, так, то, можливо, є якісь засоби, які допоможуть не захворіти все ж ніколи? Ви знаєте, більше того, європеоїдна раса теж є фактором ризика. Тобто, якщо ви біла жінка, яка рожала, то вероятність заболіти все-таки є. Я думаю, що, во-первых, потрібно не розстраюватися. Тобто, якщо проблема произошла, якщо вона произошла на такому мінімальному уровне, то не надо думать, что все само собой пройдет. Мы худеем, мы правильно питаемся, не кашляем, занимаемся спортом, и при этом идем к гинекологу или к семейному доктору и решаем проблемы. То есть тут первое – не расстраиваться, не замыкаться в себе и сказать о том, что, во-первых, сказать себе, что есть такая проблема, а во-вторых, сказать об этом доктору. И с помощью современных технологий, не отрываясь, не выпадая из жизни, не госпитализируясь, можно жить и вообще не вспоминать практически о том, что что-то есть. Пані Олено, якщо ми візьмемо так ті відсотки тих людей, які вилікувалися, от за допомогою тих методів, про які ви вже сказали сьогодні, то який це відсоток?
Более 90%. Но для того, чтобы метод сработал, правильная диагностика, правильное консультирование, правильный выбор пациента. То есть, конечно, если видно, что вот здесь надо оперировать, то, конечно, надо сказать, что надо оперировать. Бывают редкие формы недержания мочи, которые связаны с травмой головного, спинного мозга, например. То есть тут совсем другие подходы. Поэтому главное для того, чтобы метод сработал, нужно просто правильно понимать, кому он может быть применим. Знаєте, зараз таке життя, що і чоловіки, і жінки, от про всіх зараз можна сказати, що вони не дуже мають можливості ходити в лікарні, ходити перевіряти стан свого здоров'я. Ну, що я маю на увазі? Це робота, це завантаження, це постійна така гонка за чимось. Ми сьогодні дітей віддаємо в дитячий садочок, завтра в школу, післязавтра ще кудись. Тобто увесь час знаходяться ті питання, які потрібно негайно терміново вирішити. А з приводу особистого життя, з приводу свого здоров'я, ось це відкладається, мабуть, на якесь, не знаю, там, 5-7 місце в нашому житті. Тобто, насправді, трошки змінились орієнтири останнім часом, і люди змушені так жити. Чи ви зіштовхуєтеся з такими пацієнтами кожного дня, чи ні? Чи, може, ви якось їх налаштовуєте на інше сприйняття життя? Ну, звісно ж, согласна, абсолютно. Ми зараз всі зайняті, абсолютно. Якщо брати категорію пацієнтів, які страдають проблеми, які ми обговорюємо, вони, звичайно, мами малолітніх діток, звичайно, їх кілька, плюс вони працюють. Але, з іншої сторони, пацієнт знаходить собі час сходити в парикмахерську, сделать прическу, сходить на шопинг, купить себе красивое приоритеты платье, найти, так? Сделать маникюр, сделать мейкап, при этом никакая косметика, никакое красивое платье, оно не уберет проблемы. То есть и то, что мы ощущаем изнутри, тут приоритеты. Поэтому надо разговаривать, поэтому спасибо, что пригласили, что есть возможность, может быть, как-то немножко это повлияет, донести до людей, что... Это можно решить, и это, знаете, у нас еще пациенты боятся выпасть из жизни, они боятся госпіталізація, вони бояться якихось моментів зв'язаних... Оголошення, я думаю, це теж проблема, бо люди думають, що десь воно десь з'ясується, а можна було приховати цю проблему. Не стоит приховывать, потому что, во-первых, таким образом пациент только оттягивает проблему, делает хуже себе, поэтому... Ну, я маю на увазі розголос, це дізнаються на роботі, чи дізнаються ваші родичі, ось такий розголос. Тобто, чи можуть вони бути впевненими і спокійними, що про їхню проблему дізнається лише лікар, і все? Ні, ну, любой здравосмислящий врач, звісно, не розказує о таких проблемах. Ну, звісно, об этом узнає тільки врач, і це буде тайна, яку... Ну, це само собою розуміючися. Не розголошується. Ну, просто хочеться іще раз нагадати тим людям, які, можливо, прийдуть до вас чи сьогодні, чи завтра, так? І вони повинні розуміти, що залишиться усе конфіденційна інформація, залишиться тільки з вами. Звичайно. Вони повинні розуміти, що їм допоможуть, що можна довіритись лікареві. А це найголовніше зараз. Бо ось така стіна, яка виникла між лікарем і пацієнтом, вона ще довго буде залишатися. Чомусь вона не щезає. Як ви думаєте, чому? Ви знаєте, потихоньку щезає. Потихоньку щезає. І здесь сложно сказати, чому. Може бути образ життя, може бути українцям зараз сложно, є інші проблеми. Тобто, ну, проблема на самом деле комплексна. Но тут вопрос не в тому, хто виноват, а в тому, що робити. Так. Ответ есть, и самое главное, вот не воспринимать это как норму, не воспринимать это как естественные признаки старения, не замыкаться в себе. Помните, как в фильме «Москва слезам не верит» Катерина сказала, это я только сейчас поняла, что в 45 лет жизнь только начинается. Но у Катерины не было таких технологий, ей не повезло родиться. Мне не повезло жить в 2020 году, и, в принципе, я думаю, она бы и очень в 60 может життя починатися, да? Не лише в 45. Так, ми повинні про це пам'ятати. І що ще хочеться? Хочеться, щоб жінки все ж слідкували за своїм здоров'ям, щоб вони не боялись ходити і до лікарів. Я маю на увазі, що взагалі просто один раз на рік хоча б це огляд, і треба розуміти, що він необхідний. І абсолютно в нашому вірно. Житті.
бо і екологія, і все впливає. Тобто ніхто не знає, чим може закінчитись сидіння вдома і переочікування. І справді ми хочемо завжди бути здоровими, да? Хочемо гарно виглядати, покращити якість життя, да? Так? І жити ще довго. Ви ж сказали, що до 90 років, так? З вероятністю 50%. Можливо. Що, в принципі, неплохо. Пані Олено, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую, що ви все ж звертаєте увагу на такі проблеми. Про це не говорять. Не прийнято, вважається, що така тема повинна десь залишитись осторонь і тихенько на вушко, можна сказати, лікареві. Але ж потрібно про це говорити, потрібно розуміти, що є усе зараз в нашому сучасному житті для того, щоб вирішити і більше не пригадувати про той дискомфорт, який може зробити вам ось ця невеличка проблема. Да, абсолютно. Дуже дякую вам. Чекаємо вам ще у нашій студії, а ми зустрінемось вже за декілька хвилин.